на злобу дня. Когда в этой стране уже закончится цирк, он и уехал, чтобы наш народ привык в очередной раз самим себе в дуб. Мы не отпускаем на Евровидение воров. Простите, но я буду груб. Народ не так уж туп, зачем же превращаете идеи в труп? Бэнк. Мене питання, воно останнє. Якщо Марув така погана, нахуй ці змагання. Бэнк. Допустили до участі. Бэнк. Не допускайте сучасті. Тепер Бэнк. І конкурс Євробачення у нас помер. Бэнк. І конкурс Євробачення для мене мер. Бэнк. Вибори завжди були у нас цікава тема. Але навіщо так з артистом? Ви нікчеми. Бэнк. Але навіщо так з артистом?